Арт-простір у колишньому кабінеті праці облаштовують у Хмельницькій школі номер 13. Одна з ініціаторок його створення, десятикласниця Анна Дацюк, розповідає, учні планують використовувати нову локацію як актову залу, місце для тренінгів і перегляду фільмів. Ми думаємо, будуть брейн-ринги, обов'язково це такі якби інтелектуальні ігри. Тут можуть бути різні майстер-класи. Заходи присвячені, наприклад, 9 травня. Кошти для створення арт-простору у 13-й школі збирали від осені 17-го року. 10 тисяч надійшло завдяки перемозі у конкурсі учнівських міні-проєктів від молодіжного клубу розвитку. Ще 30 тисяч назбирали за допомогою громадської платформи GoFundAd. Ідею створення креативного простору підтримали батьки школярів, вчителі, випускники та інші містяни, каже директор 13-ї школи Ніна Хулуб. Ми дану інформацію висвітлювали в Фейсбуці. Була досить велика залучена кількість доброчинців безпосередньо із жителів мікрорайону, із громади міста Хмельницького. За зібрані гроші закупили будматеріали і обладнання. Із встановленням 4 пластикових вікон та новою проводкою допомогли благодійники. Очікується, що актова зала швидко трансформуватиметься, зокрема для тренінгів, пояснює 11-класник Владислав Газда. Це має бути актова зала, яку можна буде там швидко трансформувати в лекційну, в тренінгову кімнату. Тобто там буде стояти сцена у тому кінці. Тут будуть стояти стільчики. Це у варіанті, якщо актова зала. Якщо буде тренінгова, будемо заносити сюди столи, певні стільчики будуть забиратися. Це не перша учнівська ініціатива у 13-й школі. Минулоріч тут облаштували еко-хаб. Кошти назбирали, утилізуючи непотріб, зокрема папір. У кожному класі тут встановили контейнер папероїд, розповідає учень-дев'ятикласник Володимир Марчук. Навіть якщо десь лежить бумажка, ми її підходимо і викидаємо папероїд. Потім це все йде на утилізацію і переробляється в нові зошити, книжки і так далі. Донині школа номер 13 у Лезневе була єдиною у Хмельницькому без актової зали. Відкриття арт-простору планується наприкінці весни. Світлана Русіна, Надія Куриляк, Володимир Саприкін. Новини Поділля Центр.